Вітаю вас. Саме у ці хвилини на центральній площі міста триває молитва за Україну. Ми вирішили розпочати нашу сьогоднішню програму саме таким чином, адже впевнені, подібні заходи якнайбільше об'єднують Україну, об'єднують українців. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім. Дякую братим і сестрам, всіх, хто приєдналися до нас по всіх напрямках конфесії. Дякую будь-якій людині, яка свідомо або несвідомо притикнулася сьогодні до нас поглядом, серцем, щоб ми сьогодні єдиними устами, єдиною душою, єдиним серцем звернулися до Бога і попросили мира в нашому розумі, миру в нашій душі, миру в нашому серці. Щоб нам дала можливість така все ж таки побудувати українську соборну, саме соборну неділиму, самостійну державу. Дорогі у Христі, браття і сестри, всіх вас я сьогодні вітаю цей прекрасний і радісний недільний святий день, який зібрав нас всіх сюди, до тої соборної площі, де ми зібралися до цієї спільної молитви. Сьогодні зібралися ті, кому не байдужа наша доля нашого народу і нашої батьківщини. Ми сьогодні живемо в особливий час. Час, в якому наша країна нуждається в нас, в нашій молитві, в нашій єдності, в нашій любові. Господи, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Слава Україні! Героям слава!